Вітаю, це новини на ЮА Закарпаття. У студії Андріана Кофель та команда Суспільного. Лікарі Ужгородської міської поліклініки зустрічалися сьогодні з мером міста Богданом Андрієвим. Вони виступають проти об'єднання з міською лікарнею. Про це сказала головна лікарка поліклініки Віра Качанова. На сесії міськради 13 грудня начальник відділу охорони здоров'я мерії Василь Решетар подав проект щодо створення єдиної установи на базі двох медичних закладів. Деталі зустрічі Богдана Андрієва з лікарями далі в сюжеті. Михайло Пекар працює хірургом 10 років. Каже, поліклініка має стати окремим некомерційним підприємством відповідно до медичної реформи. Додається додаткова державна субвенція в розмірі 2 мільярдів гривень, яка була озвучена прем'єр-міністром України. То чому виникають якісь запитання, що робити, як вести розвиток медичної реформи на місцях в обласному центрі Закарпаття, якщо вже є план, по якому працюють всі, чого ми маємо щось робити по-своєму, не так, як воно закладено на державному рівні. Юрій Оксьон – травматолог. У медичному закладі працює з 80-х років минулого століття. Я починав працювати в міській лікарні, центральній міській лікарні, яка була об'єднана. Спочатку нас розділили з міської лікарні. Коли була загальна поліклініка, нас розділили. Потім нас розділили на центр медичної допомоги, що пішов по реформі. Нас розділили знову на дві частини. У нас, виходить, якась нерозберіха. В Ужгородській міській поліклініці загалом 120 працівників. З них 70 лікарі, каже головна лікарка медзакладу Віра Качанова. Сьогодні лікарі зустрілися з міським головою Богданом Андрієвим. Вони проти рішення мера щодо накладання вето на голосування депутатів міської ради. Це вето. Сказали вето – це надзвичайна ситуація. Всі знають, всі присутні знають, як голосували наші депутати 26 за. Можна два слова? Всі присутні знають, що голосували проти, а не голосували. Дивіться, чому не зробити це в технічному плані? Рішення, яке у нас було прийнято у вівторок, очікаємо міської ради. Я його зарахував, тому що ми його не можемо виконати, в зв'язку з тим, що ці два критичні зауваження, які я вніс щодо створення вас комунального підприємства «Міська поліклініка» і комунальне підприємство «Міська клінічна лікарня», значить, вони проголосовані, а проект звучав в цілому створити об'єднане. 13 грудня на сесії міської ради 25 із 36 депутатів проголосували за те, аби міська поліклініка стала комунальним некомерційним підприємством. Я пішла на третій день зареєструвати рішення сесії, і коли я прийшла отримати це рішення, я його не отримала, його просто не було. І коли я почала уточнювати, де ж мені його взяти, мені сказали, що рішення ветував мер. Після того, коли з'явилося на сайті вето мера накласти на це рішення, яке фактично колектив відстояв. Вирішити питання Богдан Андрієв пообіцяв 20 грудня на позачерговій сесії міської ради. Завтра 12 годин у нас буде позачергова сесія, на якій ми приймемо рішення про створення комунального некомерційного підприємства «Ужгородська міська поліклініка». Угорщина відкриє безкоштовні курси української мови на Закарпатті. Про це повідомив уповноважений міністра щодо співпраці прикордонних регіонів Угорщини та України Іштван Грежа. За його словами, проект має зняти напругу у відносинах країн. За перші два дні, як було оголошено набір на курси української мови, на них записалося понад 300 угорців з Закарпаття. Саме навчання має стартувати на початку 2019 року в Берегові. Кількість місць не обмежена. Ужгородцям та гостям міста сьогодні роздають солодощі в автобусах «Електрон», зокрема на маршрутах 18 і 20. Про це повідомила прес-секретарка міської ради Алла Кохан. За її словами, цукерки давали дітям, аби привітати з Днем Святого Миколая. Дуже класно. Дітям, я думаю, сподобається. Якщо така акція, поїдемо цукерочку візьмемо? Так? Візьмемо. Із тих, що я давав, просто один так сказав. О, я маю. Мені приніс уже діда. А всі остальні нормально. Радісно, всі беруть, красиво і все добре. Отримують квиточок плюс конфета. Дуже приємно дітям, всі довольні. Мами взагалі в захваті отого всього. Получають і дорослі, старші діти, які студенти, теж мають проїзні, учнівські квитки, все одно діти рахуються.
450 дітей з різних куточків Закарпаття приїдуть на запалення вогнів головної ялинки краю, повідомив голова ОДА Геннадій Москаль. Відбудеться це сьогодні, в День Святого Миколая, на площі Народній. О 15-й на площі перед будівлею Закарпатської облдержадміністрації актори театру «Ляльок Бавка» покажуть театралізоване дійство, у фіналі якого 20-метрова новорічна ялинка засяє. 12 грудня заступник начальника управління ресурсного забезпечення Закарпатської ОДА Андрій Мишанич сказав, що на освітлення ялинки з обласного бюджету витратять орієнтовно 100 тисяч гривень. На дерево почепили близько кілометра гірлянд. Нагадаємо, вчора, 18 грудня, вогні різдвяно-новорічної ялинки запалили в Мукачеві. Зробила це переможниця інтернет-голосування, учениця Мукачевської дитячої школи мистецтв Анастасія Балух. Про це повідомив речник міськради Владислав Микита. Ялинка розташована на центральній площі міста. Для дітей підготували театралізовану виставу, а також роздали подарунки. Восьмикласниця Міжгірської школи номер 2 імені Августина Волошина Богдана Богдан стала однією з переможців 18-го радіодиктанту Національної єдності в Україні. Загалом правильно текст написали 311 людей. Про це розповіла 17 грудня кураторка радіодиктанту Аліна Акуленко. І закарпатською школяркою, котра здобула перемогу, поспілкувалася і наша Мирослава Жабей. Вдома буде прикрашати домівку зелена гостя. Урок української мови. За першою партою восьмикласниця Богдана Богдан. 9 листопада дівчина разом з іншими учнями школи писала радіодиктант єдності. Великих труднощів у написанні не було, тому що дикція у диктора була дуже чітка. І знаючи правила, можна було добре написати. Того ж дня мати школярки електронною поштою надіслала диктант на перевірку, каже Богдана Богдан. Потім прийшло декілька часу, і мама мені сказала, що робота правильно написана. І потім іще пройшло трошки часу, і мама сказала, що це робота одна правильна в Закарпатті. Я була дуже здивована. У Міжгірській школі номер 2 імені Августина Волошина радіодиктант писали учні 5-9 класів та вчителі, каже вчителька української мови Алла Марчук. Я писала не разом з нашим учительським колективом, а писала вже пізніше, після прочитання. На жаль, допустила одну помилку. Те, що Богдан Богдана отримала перемогу, це означає, що учениця перевершила свого вчителя. І це похвально. І як для неї, так і для мене. Так і повинно бути. За словами кураторки радіодиктанту Аліни Акуленко, диктант Національної єдності написали 9 листопада в День української писемності і мови 32 779 людей. Переможці отримують книги та подарунковий сертифікат на відвідування екскурсії в телецентрі «Хмарочос» Олівець у Києві. Забрати призи можна протягом року. Книгу «Червона лінія» представили 17 грудня в обласній бібліотеці імені Федора Потушнюка. На ній автор Роман Офіцинський зібрав 40 оповідань. За його словами, в них йдеться про університетський простір всієї України. Мова йде не про події в окремо взятому університеті. Це стосується всього університетського простору України, де є свій мікросвіт, свої герої, свої літературні персонажі, свої позитивні і негативні речі, які відбуваються. Університетське середовище, університетський простір потребує художніх осмислень, художніх узагальнень, як будь-яка тема, як героїчна тема, тема війни, чи тема якихось пригод, авантюрних пригод, чи якихось фантастичних речей, пов'язаних із прогнозуванням науково-технічного прогресу, освоєння космосу і так далі. Штормове попередження оголосили в Карпатах. Про це повідомив начальник обласного гідрометцентру Василь Манівчук. Протягом середи через снігопади у високогір'ї східної частини Закарпаття очікують третій рівень сніголавинної небезпеки. Можливе сходження лавин, хуртовини та ожеледиця. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.